Шановні абітурієнти і, сподіваюсь, майбутні студенти Одеського національного медичного університету, перш за все, раджу вам добре обміркувати, чи дійсно ви бажаєте пов'язати своє життя з медициною, бо це дуже важливо. І якщо ваша відповідь так, то з упевненістю вступайте до лав нашого університету. Сучасні технології, що використовуються на практичних заняттях, сучасна величезна електронна бібліотека, де ви знайдете все необхідне, що вам треба буде вивчати в нашому університеті, і все те, що вам допоможе. Професійні викладачі, які нададуть вам безцінні знання, які допоможуть вам у майбутній вашій професії. Це та багато чого іншого ви зможете отримати, вступивши до лав нашого університету. І хто знає, можливо, саме тут ви зможете зустріти побратимів по духу, які пройдуть з вами від лав абітурієнтів до лав професіоналів своєї справи.